Флеш або людина-блискавка. Американський супергерой. Найшвидша людина світу. У США велику славу цей вигаданий персонаж здобув у 79-му році після виходу серіалу «Legends of Superheroes». Разом із Флешем своє ім'я в історії вписувала ще одна людина. І ця людина свого часу дійсно була найшвидшою на планеті. Фредерік Карлтон Льюіс – видатний спринтер, який писав історію легкої атлетики. Один з найтитулованіших американських спортсменів усіх часів. Усейна Болта та Йохана Блейка ще навіть не було у планах, коли Карл починав будувати собі дивовижну кар'єру. Народившись у сім'ї двох тренерів з легкої атлетики, майбутній чемпіон не міг уявити свого життя без спорту. Продовжувати сімейну справу хлопчина почав з 10 років, а вже у 18 Карл потрапив до Олімпійської збірної Сполучених Штатів. Утім, холодна війна диктувала свої умови, і американська команда бойкотувала ігри у Москві. Багатогранність свого таланту Льюіс почав демонструвати у 83-му, коли став триразовим чемпіоном світу у трьох різних дисциплінах – біг на 100 метрів, на 200 та у стрибках у довжину. Американець не залишив суперникам жодних шансів. Рекорд за рекордом підкорювалися юнаку. Перші змагання чотирьох кілець у Лос-Анджелесі принесли Карлу одразу 4 золоті медалі. Добряче вдавалося справлятися спортсмену із естафетною паличкою. Вже тоді спринтер насправді почав купатись у променях слави. Через велику популярність його запрошували і клуби NBA, при тому, що Льюіс ніколи не грав у баскетбол. Впродовж майже 10 років ніхто не міг скинути з п'єдесталу талановитого легкоатлета. Зірковою хворобою Льюіс ніколи не страждав. Утім, і розумів, що багато хто йому заздрить і ненавидять. Суперники звинувачували його у вживанні допінгу, навіть через багато років після завершення кар'єри. Однак принциповий спортсмен, для якого головне в житті було досягнення цілей, просто мовчки підкорював синові вершини. Набравши хорошу форму перед Олімпіадою в Сеулі, Льюіс тричі тріумфував на світовій першості у коронних дисциплінах. Стрибки в довжину, естафета, 4 по 100, ну і, звичайно, 100-метрівка. Фанати Карла почали його називати «сином вітра» або ж «королем Карлом». А в дитинстві, згадував спринтер, на ринкових пробіжках сестра його обганяла на коротких дистанціях. На іграх у Сеулі легкоатлет хотів повторити свій успіх і націлився на 4 золота. Утім, підкорились Льюісу лише дві дисципліни. 200-метрівку програв на 4 соті секунди. А до фіналу естафети збірну США не допустили через дискваліфікацію. Звичайно, з віком Карлу важко було витримувати конкуренцію на спринтерських дистанціях. Однак корону у стрибках у довжину він не віддавав аж до 96-го року. У 35-річному віці американець спромігся тріумфувати і на четвертій Олімпіаді. Його одвічний суперник і співвітчизник Майк Пауел змушений був щоразу задовольнитися лише срібними нагородами. Зараз Льюіс працює тренером і займається благочинністю. За його методами навчають тисячі легкоатлетів не лише у США, а й у всьому світі. На батьківщині Льюіса по праву називають найкращим спортсменом ХХ століття.